Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Слава Україні! В етері Українського радіо «Дніпро» програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. Рада оборони області працює цілодобово. Про це повідомив її очільник, голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації Валентин Резніченко. Він зазначив, що між керівниками міст, районів та громад є повна взаємодія. Область повністю забезпечена продовольством, ліками та паливом. Незначні перебої тимчасові, пов'язані з перебудовою логістичної мережі, враховуючи вимоги воєнного часу. Також голова облдержадміністрації закликав мешканців Дніпропетровщини дотримуватися самодисципліни, реагувати відповідним чином на сигнали повітряної тривоги, оскільки загроза для життя мешканців цілком реальна. Головне управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області повідомляє, що незважаючи на початок воєнних дій, Україні підприємці продовжують сплачувати податки. Тільки за перші два дні агресії платники поповнили бюджети усіх рівнів майже на 1,6 мільярда гривень. Головне управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області висловлює свою щиру подяку за патріотичну позицію таких відповідальних платників податків. Також служба повідомляє, що з метою забезпечення життєдіяльності населення в умовах воєнного часу розпорядженням Кабінету міністрів України від 2 березня поточного року за номером 198-р про забезпечення здійснення розрахунків населення в умовах воєнного стану дозволено фізичним особам здійснювати видаткові операції з рахунків, на які накладено арешт, без урахування такого арешту за умови, якщо сума стягнення за виконавчим документом не перевищує 100 тисяч гривень. Розпорядження номер 198-р застосовується до припинення чи скасування воєнного стану та розміщення на урядовому порталі єдиного веб-порталу органів виконавчої влади України, де, власне, можна з ним ознайомитись детальніше, щоб зрозуміти, хто конкретно може ним скористатись. Також податкова служба області закликає усіх проявити свою громадянську свідомість і не здійснювати реалізацію товарів за завищеними цінами. Оскільки банківська система України працює стабільно, податківці Дніпропетровщини просять суб'єктів господарювання не порушувати законодавчих норм і створювати всі необхідні умови, щоб розрахунки за допомогою платіжних банківських карт та інших електронних платіжних сервісів були можливими. Не обмежуйте прав громадян вільно обирати форму розрахунки за отриманий товар чи послугу. Ми попросили дати кілька порад мешканцям регіону щодо поводження з фінансами під час воєнного стану президента Асоціації «Дніпровський банківський союз» Володимира Косюгу. Вітаю, пане Володимире. Краще тримати гроші на карті чи готівкою? Адже, от як бачимо, часом безготівкові розрахунки не приймають у магазинах. Гривня готівкою – це, крім того, що дає додаткове навантаження на банківську систему і на обігові кошти України, це є ще система ризиків. Тобто в тих містах, які були тимчасово окуповані, захвачені, російська армія мародерствує, вони заходять до магазинів, вони підривають банкомати, тобто вони захвачують нашу валюту, гривню для того, щоб збагатитися. Ну, тобто є це мародери і це сволота, яка хоче поживитися за рахунок того, що вони отримали доступ до матеріальних якихось благ. Якщо у вас кошти у безготівковому вигляді, то навіть якщо ви втратили картку свою, ви можете зв'язатися з кол-центром або перевипустити в електронному вигляді її і розраховувати через смартфон або через працююче відділення банків, які ще є, працюють офлайн, отримати іншу картку і ви не втратите свої кошти. А якщо ви весь час знімаєте готівкові кошти, то банкам необхідно поповнювати банкомати і це додаткова нагрузка на інкасаторські системи банків. Інкасатори повинні їздити і подекуди вони повинні це робити з ризиком для життя. Тому що деякі дороги між містами контролюють окупанти. Я вважаю, що треба тут проявити громадянську обізнаність і не використовувати, чи максимально скоротити використання готівкових коштів і максимально розраховуватися безготівковими коштами. Пане Володимире, як банківська система відреагувала на воєнні дії? Чи всі банки працюють, чи хтось припинив свою діяльність?
Деякі продукти, пов'язані з кредитуванням, вони призупинені, але всі інші, що стосується перерахування, що стосується виплати пенсії, яких соціальних платежів, вони всі відбуваються. Більше того, на тих територіях, на яких на сьогодні неможливо отримати послугу одного з банків, є можливість, і на сьогодні Національний банк надав таку можливість, щоб отримати її через інший банк. Тобто, якщо у вас кошти знаходяться, наприклад, там в Приватбанку, але відділення закрито, розбомбили або закрите, ви можете провести операцію через Ощадбанк, так само, як через Приватбанк, і ніяких додаткових комісій ви не сплатите. Тому банківська система теж консолідується, теж дає можливість отримувати послуги в найближчому відділенні, і така ситуація, вона дасть ще, скажімо так, можливість більшу отримувати банківський сервіс без додаткових ризиків. Українці звикли тримати заощадження у валюті. Зараз курс дещо нестабільний. Що порадити у цьому сенсі? Офіційно банки не видають готівковий долар, але розраховуватися картками українських банків, на сьогодні зняли всі комісії за зняття готівкових коштів в банкоматах, навіть за кордоном. Можливо, і цей курс там 3, 5, навіть 10 гривень дешевше, ніж той курс, який на сьогодні можете побачити там в обмінних пунктах, які все ж таки працюють на сьогодні. На сьогодні в обмінних пунктах такий курс, який диктує вулиця. Ну, тобто, ми дивимося, що там купівля 33-36, продаж 41-44. І мені дуже цікаво, хто ті люди, які купують по 44 долар, і на що вони його купують. Готівковий долар на сьогодні внутрі країни він не потрібен. А якщо ви виїжджаєте за кордон, то ну, досить легко взяти гривню, яка у вас є в Україні, покласти на свою картку і зняти її там. Населення вважає, що краще мати готівковий долар у кармані, тому що не зрозуміло, що далі відбудеться. Ну, вибачте, якщо ви готові втрачати близько там 7-8 гривень на доларі, коли ви купуєте долар по 44, а продавати його будете по 33, ну, то це ваша ситуація. Обмінні пункти, вони не підкріпляються з банків і Національним банком, вони працюють з обігу, і тобто вони можуть продати вам тільки ті долари, які їм здали. Це може продовжуватися достатньо довго, тому що дійсно деякі наші громадяни втратили роботу, втратили джерело надходжень, і дійсно ті кошти, які вони вкладали якийсь певний період і там клали під матрас, вони на сьогодні будуть їх доставати і обмінювати на вулиці. Ті, хто мають збереження в українських банках, у кого є на поточних рахунках гривня, або ті, у кого депозити закінчуються, банківська система виконує повністю свої зобов'язання, виплачує і проводить розрахунки в національній валюті. Тому я закликаю не робити з цього паніки, не робити спроб там набратися дорогого долару або євро, а якщо все ж таки хтось з ваших рідних або ви евакуюєтеся за кордон, то там, будь ласка, ніяких проблем для того, щоб зняти або готівку, або розраховуватися нашими картками, немає. З моменту введення в Україні воєнного стану продукти харчування дещо здорожчали. Але у невеликих крамничках, особливо у селах, ціни часом удвічі або втричі вищі, ніж в середньому по регіону. Чи можна з цим щось робити? Я вважаю, що в ситуації і в воєнному стану необхідно вводити якісь обмеження на підняття цін, тому що дійсно це схоже на мародерство. Зрозуміло, чому в маленьких магазинах, тим паче в сільській місцевості, така ситуація, бо там запасів недосталь. Вони ж, в принципі, працювали як спекулянти, вони купували на оптових базах, завозили і продавали по місту, де вони знаходяться. І на сьогодні такої можливості майже нема. Тому вони, зрозуміло, працюючи як попит і пропозиція, є великий попит, тобто ми можемо піднімати ціну. Таке ж саме відбувається і на ринку нерухомості. На сьогодні, незважаючи на те, що великим, скажімо, зусилля волонтерів покладено на те, щоб біженців розміщувати безкоштовно, деякі, скажімо, власники нерухомості здають за космічні гроші. Ну, вчора була дискусія, що трикімнатна квартира 60 тисяч на місяць, а на два дня 15. Це теж є мародерство, тому така ситуація, я вважаю, повинна контролюватися військовою адміністрацією, і якщо таке буде, факти такі будуть
відомі, треба приймати рішення вплоть до експропріації нерухомості, тому що це безлюдно, тому що люди постраждали, вони втратили все, вони вийшли з-під обстрілу, а з них вимагають космічні кошти навіть для мирного часу. От. Тому це недопустимо, неприпустимо, і так само це з продуктами. Люди, які залишилися в ситуації, коли в них нема коштів, а з них вимагають там 2-3 ціни за ту ж гречку, або цукор, або там олії, яка зараз чомусь зникла. У нас під боком свій олійновий завод з запасами, а олії нема. Тобто контролювати ціни на основні продукти військова адміністрація може, повинна і буде. Дай Боже, щоб у нас там громадяни, які дійсно віддані справі захисту України, вони це контролювали без кровавочки. Мародерство – це один із самих поганих признаків військового часу, і воно повинно контролюватися і припинятися. Дякую, пане Володимире. Про те, як доцільніше поводитися з фінансами у воєнний час, говорили з президентом Асоціації Дніпровський банківський союз Володимиром Косюгою. Щоб уникнути необґрунтованого завищення цін на оренду житла в умовах великої кількості вимушено переміщених осіб, у Дніпрі створено гарячу лінію для тих, хто потребує розміщення. За номером 0891-203-304 можна звертатись цілодобово. Повторюю номер 0891-203-304. Також можна телефонувати на номер 066-328-2503. Тут можна отримати інформацію щодо житла, їжі, медичної допомоги та роботи залізничного вокзалу. Ще раз повторюю номер 066-328-2503. Ви слухали програму «Тему дня». В студії для вас працювала Ілона Шевченко, за режисерським пультом Олександр Сохач. Зберігайте спокій та залишайтесь на хвилі Українського радіо Дніпро. Все буде Україна! Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.